До 1988 року село Плавське, що у Генічеському районі, мало назву Новогригорівське. А оскільки саме на території цього району було два села з однаковою назвою і постійно плутались адреси листів на пошті, з 88-го року було вирішено перейменувати село Новогригорівське на Плавське. Як живеться людям у цьому селі, що думають і за що переживають, ми дізнались, побувавши там. За офіційними історичними даними, назва села Плавське походить від назви району Тульської області. Саме в ті часи було налагоджено дружній зв'язок з Плавським районом, що у Росії. У селі проживає 1000 людей. Відстань від Генічеська – 60 кілометрів і стільки ж від Мелітополя. Це найвіддаленіше село від Херсона, а точніше сказати, крайня точка на межі із Запорізькою областю. В Плавському проживають поляки, білоруси, росіяни та українці. І саме в них ми поцікавилися, наскільки для них, звичайних селян, сьогодні важливо жити у мирі та спокої. Мені хочеться, щоб був мир, щоб не розділили нас по шматкам. Ми не винуваті, що при Союзі виходили заміж, люди мішані були, русські, українці. Ну це не має значення, які люди. Треба жити в мирі і треба, щоб був мир на світі, щоб люди не воювали так, щоб дітей не вбивали, щоб скільки ото не пропадало народу нашого, бо й так його дуже мало. Ну, я думаю, що на цей час ми всі переживаємо дуже, і наш колектив, і в селі. Тому, звичайно, за єдину Україну, щоб все в нас було мирно, і всі люди, українці, були разом. Ми єдина. Катерина, ми хочемо, да, тільки Україну. Нащо нам та Росія? Нащо вона нам та Росія? Ми хочемо Україну. Ми живемо, нам добре, і хай буде Україна. Звісно, щоб усі місті, що й Крим забрали від нас, чого вони його забрали і не пускають навіть поїхати туди. Ну от, Катерина Андріївна, ви уродженка Плавського Генічеського району. От ваша думка яка? Ну, яка моя думка? Єдина Україна. Звісно. Щоб не було війни. Саме-саме основне, щоб наші діти не бачили цієї війни, як ми бачили. Ми вже зазнали добре то. То страшно. Ми спробували війну, та не дай Бог, щоб її не було. Да. Хай буде мир.